партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 4 грудня християни відзначають введення у храм Пресвятої Богородиці. Її батьки Іоаким та Анна були бездітними і дали обітницю, що якщо у них народиться дитя, вони віддадуть її на службу Богу. Бог вислухав їхні молитви і подарував їм дівчинку. Через 3 роки вони відвели її до храму. Якою ж буде погода сьогодні у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян. Дорога Тернопільщина, доброго дня! Це вам буде читати про нас походи з Доринко Єва на Тернопільщині 4 грудня. Буде мінлива хмарність, без опадів. На дорогах місцями ожеледиться, вітер поривчистий. Температура повітря вночі 3-8 градусів морозу, в день від 0 до 5 градусів. У Тернополі 4 грудня очікуємо на мінливу хмарність без опадів. На дорогах місцями ожеледиться, вітер поривчастий. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, в день 2-4 градуси тепла. 4 грудня 1866 року народився російський живописець, графік і теоретик мистецтва Василь Кандінський. Він довгий час працював та жив у Росії, Німеччині та Франції. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.